Де відпочити у Києві? Влітку це найпоширеніший запит у Гуглі. Сайти пропонують різні варіанти – від гучних фестивалів до теплих посиденьок із друзями. Гортаючи різні варіанти, я зупинилась на відпочинку в аутлет-містечку «Мануфактура». «Мануфактура» – це перший в Україні торгівельний комплекс, виконаний у стилістиці старовинних міст, що знаходиться у 25 кілометрах від центру Києва. Мандруючи його вуличками, ви можете збагатити свій гардероб речима від безлічі відомих брендів. При вході тут знаходиться карта, на якій ви легко зможете знайти потрібну локацію. Людей тут розважають музиканти-аматори та віртуозні скрипалі. «Мануфактура» – це дуже красиве місце. Мені дуже подобається відпочивати тут з сім'єю, зі своїми друзями. Я приїжджаю сюди не в перший раз. «Мануфактура» – прекрасне місце. Ми їздимо сюди відпочивати регулярно. На всі праздники. Понравилось, що є площадки для дітей, дуже хорошо і удобно. Тихо, хороший обслуживающий персонал, весело, хороше мероприятие проходить. Дітям дуже понравилось, да, Сашуня? Сюди. Скажи, нравиться тобі тут? Нравиться? Да? Правда? Поціновувачі мистецтва можуть насолодитися арт-галереєю, що функціонує в «Мануфактурі». Шукаючи власний стиль та використовуючи оригінальну техніку, автор знаходить несподівані рішення. Еротизм в його картинах – це особливий погляд на жінку, спроба зазирнути в таємний світ її бажань та інстинктів. Якщо ви теж любите затишний та атмосферний відпочинок, обов'язково завітайте сюди з друзями чи родиною. У вас складеться відчуття, ніби ви знаходитесь за кордоном, адже архітектурні споруди аутлет-містечка дуже нагадують такі міста, як Прага, Вільнюс чи Краків. Час, який ви проведете тут, запам'ятається вам надовго.